Здравствуйте. Go. Мы собрались полтора года назад где-то на киевских вечеринках. То есть, да, часто ходили, виделись, знакомились, потом джемили. О чем все песни? О пацанской любви? Пацанской любви девушки. Ножки вместе, раз. Ножки вместе. Чик, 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 чик. Да, и теперь обратно. Уже хочется не разговоры, не, вот, не ожидания в холле, а поскорее на сцену и дать эту энергетику, кайфануть. Зажжем везде. Начнем с X-фактора с ребятами. Боже, как они смеются. Ну, то, что же он там... Ну, не так кричат, ну, правда, но... Не, ну, что ж такое смешное? Просто хочется туда пойти посмеяться тоже. Ну. Группа Lucky Fom. Вы следующие. Поворачиваем. Вітаємо вас, хлопці. Вітаємо. Доброго дня. Ви група «Нана», да? Ні, ми група «Lucky Four». А, «Lucky Four». Добре, що ви будете співати? Свою пісню «Ловлю». Давайте. Вінниця поки що найцікавіше місто. Кохати одну. О, ти завжди поряд, я не прокидаюсь від сну. І знову ми підняємо на глибину. Не бійся, просто стрибай, я тебе ловлю. Давай, під рук! Вау, вау! Ловлю, я тебе ловлю. О, не бійся, просто стрибай, я тебе ловлю. Ловлю, я тебе ловлю. О, ми все забули, залишили тільки слова. Не вкладне, я не знаю, що насправді роблю. Не бійся, просто стрибай, я тебе ловлю. Дякую. Як це правильно сказати українською мовою? Я проперлася чи? Я приперлася. Ні, я приперлася вже давно сюди, а мене проперло.
хлопців, мені сподобалось, це було дуже круто. Я захотіла якийсь час просто з вами тут танцювати. Так, кажу вам. Дуже дякуємо, дякуємо. А що ви там казали, якісь слова? Oh my god. I said oh my god. А спочатку ті два слова, що то було? Це арабську мову знаю. Say something like that. Зараз це модно так співати. Добре, Настя. Але як ви танцюєте, при цьому співати, це дуже складно. Це дуже складно. Правильно Настя каже. Як ти сказала, модно, да? Модно. Я кажу вам так. Дякую. Дякую. Oh my god. О май гад. От я хочу спросити у наших членів, а що ви всі хвалите отак? От виключи звук, от виключи звук і включи любую пісню там з якісь, як це, New Kids on the Block там или там One Direction. Ну не отличиш. Я понимаю эту территорию бойсбенда для девчонок. Это очень правильно, я считаю, нужно. Но надо же как-то искать свое лицо в движениях, в поведении. Вы разве это сами не понимаете? Окей. Я пока вам скажу нет. Но все равно я за то, чтобы появлялись подобные группы, потому что эти группы вызывают праздник. Задумайтесь о том, о чем я говорю. Ищите свое лицо. Пацани, а дійсно зараз ніша ця не зайнята в Україні бойсбендів. І хоча єдиний бойсбенд, який я можу слухати, це бойсбенд The Beatles, ви, мабуть, не чули. Чули, як це? Чули. Серйозно? Я скажу вам так, тому що це може не подобатись мені, але я вважаю, що на X-Factor мають бути різні гурти, і не тільки ті, які подобаються мені. Тому так. Дякую. А у вас тритак. Побачимось в тренувальному таборі. Спасибо. Спасибо вам. О май гад. Свободно, да? До свидания. До свидания. Парни, я вас так люблю всех, блядь, пацаны.